У приміщенні колишньої Хощанської поліклініки на Рівненщині готуються до зустрічі студентів Бахмутського центру професійно-технічної освіти. Кабінети переобладнують під класи та навчальні майстерні. В область заклад релокувався у вересні минулого року. До початку повномасштабного вторгнення у центрі навчались близько 500 осіб, та навіть після цього освітній процес не припинили. З самого початку війни ми продовжили навчання в змішаної формі. Навчання дітей теоретично проходило майже все в режимі онлайн. Офлайн проходили заняття з виробничого навчання, заключались договори з іншими навчальними закладами по всій Україні. Практика у дітей також була офлайн по заключенню договорів з підприємцями і різними заводами, фабриками. У гості закладу надали в оренду кілька приміщень, де завершують роботи з переобладнання. Ми практично тут вже в цьому корпусі здійснили ці ремонтні роботи. Зараз іде встановлення обладнання тих моментів, що ми можемо тут встановити. Наприклад, це швачки, кухарі. Також у нас є приміщення в гості, це гаражі, ми там переобладнання проводимо і будемо робити майстерні зварників і автослюсарів. І в міжшкільному комбінаті також у нас є договір оренди, там є класи. Незважаючи на те, що навчання проводиться у змішаній формі, бажаючих навчатися вдвічі більше, ніж ліцензійний обсяг, тож прийматимуть за конкурсом. Регіональне замовлення було у нас 260 осіб, зараз заяв 480 заяв, більшістю десь відсотків 80-85 – це переселенці, які знаходяться по всій території України. Ну і також є заяви з Гощанської громади, тобто діти з Гощанської громади. Вже цього року навчання тут планують розпочати в очній формі і водночас продовжувати ремонтувати інші приміщення, які надасть громада. В цьому році вже буде 23-24 навчальний рік. Проводитись очна форма навчання і по змішаному типу також. Є ще плани по нарощенню аудиторного фонду, тому що ми розуміємо, для начітки в очній формі, а якраз йде мова про очну і про змішану форму навчання, потрібні приміщення. Також працюють над облаштуванням гуртожитків.